Ілля Насходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації, з нами на прямому зв'язку. Пане Ілля, доброго дня, вітаємо на четвертому. Доброго дня. Про ціни, про сумний рекорд, який б'є соняшникова олія. Які причини такого здорожчання бачите ви? Основні фактори два. Це, звичайно, світове зростання цін. А другий фактор, як на мене, це монопольне становище окремих виробників олії на українському ринку, відсутність жодних конкурентів, що дає можливість фактично утримувати такі високі ціни і продовжувати їх піднімати, незважаючи на те, що в структурі своя собівартість не призвело до зростання. Іншими словами, є можливості продавати її дешевше, проте виробники олії просто не хочуть, скажімо так, втрачати або навіть навпаки втрачати свій прибуток, тому вони продають за такими цінами, встановлюючи їх набагато вище, ніж в тому числі і у наших сусідів. То це картельна змова, якій теоретично АМКУ може протистояти? Так, абсолютно точно. У мене взагалі виникає питання, чому це розслідування зараз щодо цього починається лише тільки зараз, замість того, щоб починати його з 1 січня, тому що там були всі підстави почати розслідування, враховуючи ситуацію на внутрішньому українському ринку, тому що є неадекватна ситуація, коли різниця між соняшниковою олією і оливковою олією є вже фактично є незначною. Тобто у нас всі підстави вважати, що є картельна змова, яка призводить до того, що користуючись цінової ситуації на світових ринках, всередині країни, суттєво зросли ціни. Пане Ілля, а так, щоб персоналізовано говорити, це гравці, які належать до десятки Forbes, чи це гравці меншого габариту економічного, аби так розуміти про політичну частину, політичне десь прикриття, десь, можливо, вмотивовані заплющені очі українського регулятора? Це найбільші виробники, звичайно, олії, тому що малі ніяк не зможуть, скажімо так, диктувати ціни. Навпаки, вони встановлюють якраз більш обґрунтовані ціни для того, щоб конкурувати, щоб їхню продукцію продавати. Але, знову ж таки, виробників не також і багато. І, звичайно, я, наприклад, зараз хотів би побачити безпосередньо саме розслідування щодо цінової ситуації. Чому на сьогоднішній день олія настільки дорога і зараз є від виробників олії заяви про те, що олія може коштувати 100 і вище гривень. На яких підставах вони роблять? У нас що, не врожай? Чи в структурі собівартості у них дуже сильна якась частина піднялася? Вони відверто користуються своїм становищем для того, щоб з будь-яких причин підвищувати ціни. Це на моє, не бачу підстав, чому на сьогоднішній день олія стільки коштує. Ринок є неконкурентний, відсутність належного імпорту. Україна є найбільшим виробником, врожай дуже добрий. Які підстави? Нехай антимонопольний комітет дасть розслідування, проведе розслідування, дасть відповідь. Тому що я бачу, що підстави для того, щоб застосовувати санкції до виробників, є всі. Якщо говорити про інші категорії товарів з споживчого кошика у всіх українців, там ще аналітики виокремлюють цукор, який зріс на 30% в грудні минулого року, порівнюють по серпень-серпень 2020-2021, там цукор плюс 75% зріс. Ну і по інших категоріях, крупи, овочі. Так, говорячи глобально, які причини є у цих частинах ринку? Ну, там є не врожай, відповідно, цукрового бряку. Як результат, у нас, відповідно, зростає собівартість. Тобто, там є підстави для зростання ціни. Зростання би ціни би, скажімо так, стримувало щодо збільшення квотувань по імпорту цукру, який виробляється з тресника. Але, ну, скажімо так, все ж таки продовжує бути достатньо високими. Як результат, ну, відсутня належна конкуренція. Але там є підстави, чому у нас відбулося зростання ціни на цукор. Просто ми могли би стримати цей рівень цін, якщо б ми запропонували альтернативу збільшуючи квоти. Квоти в лютому місяці, в березні цього року були збільшені, але, як ми бачимо, недостатньо, як результат, все ж таки виробники
продовжать піднімати ціни. Тобто, іншими словами, тут мається, ну, більше має місце те, що уряд не застосовує ринкові механізми для стримування зростання ціни на цукор, як він міг би застосовувати, а не тільки, скажімо, якась змова. Чому? Тому що в даному випадку зростає дійсно собівартість, а відповідно і зростає ціна на цукор в наших магазинах. Щодо яєць, то тут більше такі сезонні коливання. Звичайно, ціна зросла, але це більше обґрунтована падінням попиту в минулому році, що і призвело до того, що ціна на яйця в минулому році була достатньо низька. Тому тут, знову ж таки, є певні обґрунтовані причини, чому у нас зараз така ціна на яйця біля 30 гривень. А щодо гречки, то це пов'язано з забороною імпорту з Росії. Як результат, внутрішнього виробництва гречки є недостатнім, а так як попит є достатньо високим, тому і зростають ціни. Можна було би шукати, скажімо, якусь альтернативу, в тому числі і з Китаю, для того, щоб стримувати ціни. Проте, знову ж таки, тут це не процес, там, умовно кажучи, за декілька тижнів. Тому по кожній товарній групі треба аналізувати, чи є чинники, чи є дійсно зловживання виробників з приводу того, що ціни зростають. Дякуємо, Ілля, за включення, за вашу аналітику. Спасибі, що долучилися. Ілля Несходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації, вмикався про причини зростання цін на олію, цукор та інші товари.